focus. Чи ти думаєш, це пружинка? Це ковбаса. Мені здається, що це ковбаска. Так. Але Вікторія показує, що це пружинка. То хвостик хрюши. Це вже змія з очима. А що це, я перепрошую? Що то воно таке? Кальмар? Восьминіг? Восьминіг. Вау, так, круто. Він все роняє. Не хвилюйся, чоловіче. Що ж ти? Братан, ну що ж ти? Ну що ж ти все в тебе летить, випадає? А потім до рота. Третій раз він робить якусь цяцьку, і третій раз в нього все падає. А, це буде бабка, бабка. Круто, круто, круто. Це можна спробувати повторювати вдома. Так, що це за карась?